Зараз водіям, аби доїхати з вулиці Збаразької на Крушельницької чи Хмельницького, доводиться об'їжджати. Вже більше 10 днів комунальники капітально ремонтують дорогу під двоарковим залізничним мостом. Бруківку на проїжджій частині уже встановили. При великому транспортному навантаженні це найкращий варіант, кажуть комунальники. Товщина її 8 сантиметрів, а призначення саме для облаштування проїжджої частини. У відділі технагляду Тернопільської міськради кажуть, фірма-виробник дає гарантію на бруківку на 25 років. Щоб забезпечити вологостійкість і антиреагентність, проводиться ще додатково покриття відповідними розчинами. Це типу скрипи. Це для того, щоб якраз забезпечити, коли буде просипання в зимі антиреагентними матеріалами, щоб воно не роз'їдало бруківку. Так що хочу всіх мешканців міста Тернополя просто заспокоїти. Дуже відповідально ми підійшли до цього питання і підбирали таку бруківку, яка повинна вистояти гарантійний термін. Стара базальтова бруківка, якою раніше була викладена дорога під мостом, не пропаде, запевняють у міськраді. Її будуть використовувати на дорогах Тернополя, зокрема, облаштують заїзні кишені на зупинках громадського транспорту. Всі мешканці Тернополя прекрасно знають, які зараз пішли, яка пішла колійність і наплив. От для того, щоб цей наплив ліквідувати, ми прийняли, технічна рада, вірніше, прийняла таке рішення, що буде робитися підбетонка, армування, армований бетон на зупинках. І щоб уникнути колійності та оцих напливів, будемо влаштовувати цю базальтову бруківку. Основні магістральні вулиці потребують кожного року ремонту. А якщо на зупинках громадського транспорту влаштувати цю базальтову бруківку, ми ці питання основні закриємо. Під першою аркою комунальникам залишилося облаштувати пішохідну доріжку, встановити на ній загорожу та пофарбувати стіни. Зробити це розраховують за тиждень. Тоді комунальники розпочнуть реконструкцію іншої арки.